Неважко передбачити, що цей пленарний тиждень у нас пройде під політичними гаслами на тему податкової реформи, бюджету, звіту уряду. Але хочу наголосити, нагадати, що країна живе не політичними гаслами. Словами, якими б вони гарними не були, економіку не підіймеш. Хочу одразу підкреслити, що уряд Яценюка шукатиме можливості досягнення компромісу щодо податкової реформи. Але наголошую, що урядовий варіант податкового кодексу – це оптимальний варіант, при якому можна виконати вимоги МВФ щодо граничного дефіциту бюджету у 3,7% валового внутрішнього продукту. Нагадаю також про заяву МВФ, де вказується на можливість згортання програм співробітництва, якщо не буде підтримано урядовий законопроект. А згортання програм від МВФ – це автоматичне зупинення всіх програм кредитування зі Світовим банком, ЄБРР, урядом країн ЄС та США. Хто з народних депутатів візьме на це за себе на таку відповідальність? Тепер про джерела наповнення бюджету. Ще рік тому були арештовані статки Януковича та його оточення, проте досі дивно, що вони не потрапили до державного бюджету України. А хочу нагадати, це 1,5 мільярда доларів або 40 мільярдів гривень. І в парламенті є законопроект 3025 про особливий режим спеціальної конфіскації майна. І фракція Народного фронту наполягає, пане голову, на включенні цього законопроекту до порядку денного цього тижня і якнайшвидшому розгляду в сесійній залі. Профільний комітет його вже розглянув і пропонує визначитися з голосуванням у сесійній залі. Ці гроші в державному бюджеті потрібніші, ніж на арештованих рахунках. Вони будуть направлені на підвищення обороноздатності країни та інші необхідні потреби.